Мера нагородили. На черговій сесії міськради Сергію Одаричу вручили медаль та грамоту. Вагомий внесок міського голови Черкас у молодіжне житлове будування відзначив директор регіонального управління профільного державного фонду. Нагороджується Одарич Сергій Олегович. Нагадаю, за час перебування Сергія Одарича на посаді міського голови за програмою молодіжного будівництва житло отримали 50 молодих сімей.